Привіт, я Олексій Ковальов, віце-президент компанії Whitebit. Чому з'явилася перша криптовалюта? В 2008 році відбулася велика криза в Америці. Ця криза сталася через те, що великі фінансові установи потворно ставилися до фінансів, які давали їм люди для депозитів. І вони ці депозити роздавали на кредити різні. І в якийсь момент ці кредити стало неможливо повернути. Таким чином, всі гроші, які люди давали на депозит на зберігання, вони не змогли повернути ці гроші. Я не знаю, цим людям. І з'явилася певна недовіра до традиційної фінансової системи. Чому? Тому що люди не розуміли, куди вони передають ці гроші, для чого і як вони будуть використовуватися. Тобто не було певної прозорості, та інформацією володіли тільки там обрані якісь, тобто одиниці людей. Тож з'явилася необхідність створити якийсь публічний реєстр транзакцій, де було б видно, що куди пішло, кому і від кого. Але в той час і анонімний, щоб неможливо було відстежити адресу гаманця конкретну або кому він належить. В 2008 році на форумі із криптографії з'являється якийсь Сатоші Накамото і публікує так званий white paper або маніфест, який каже, що ось давайте створимо першу криптовалюту. Створимо біткоін, у якого є ось наступні характеристики, які він там описав, і яка допоможе нашій фінансовій системі та фінансовій системі всього світу набути нового рівня. Багато людей почали сперечатися про це, але в 2009 році вже мережа біткоїна була запущена. Навіть перший блок, і була навіть зроблена перша транзакція цього року. Біткоін почав набирати популярність. Криптоентузіасти почали обмінюватися біткоїном. І навіть перша транзакція, ви всі знаєте, багато хто чув про це, що за 10 тисяч біткоїнів було куплено 2 піци. Насправді піц потім було куплено набагато більше. Ну, в цілому, зараз, якщо згадати, що за 10 тисяч можна було купити 2 піци, а зараз це коштує набагато дорожче, трохи стає сумно. Біткоін почали приймати як платіжний засіб. Це прям настільки стало публічно, настільки це пішло в маси, що навіть через деякий час один із криптоентузіастів продав Porsche за 3 тисячі біткоінів. Одна із таких глобальних фундаментальних речей, які відбувалися в історії біткоїну, це поява дуже великої біржі MTGOX. Дана біржа об'єднувала мільйони користувачів, які торгували біткоїном. MTGOX за всю історію ламали двічі. Вперше просто зламали в базі даних певні блоки, а вдруге – хакер просто отримав у базі даних доступ і потихеньку планомірно вивів з біржі 65 тисяч біткоїнів. Керівництво біржі MTGOX зрозуміло це не відразу. Відбулася ця атака планомірно і маленькими сумами, і з цієї біржі було виведено дуже багато коштів. Річ у тім, що в ті часи, коли це відбувалося, не дотримувалися стандартів безпеки. Та якщо чесно, тоді вони й особливо не були прописані. І проблема в тому, що такі ось біржі, вони в основному займалися заробітком грошей, а не побудовою якоїсь величезної інфраструктури чи безпеки. І через те, що даних правил безпеки не дотримувалися, звичайно, такі речі і відбувалися. Якби там баланси зводилися, наприклад, там раз на годину, та хоча б навіть на день, то вони б відразу побачили свою неплатоспроможність і зрозуміли, що у них крадуть кошти. Але, на жаль, тоді це було багато людей, це було багато клієнтів. І, на жаль, керівництво біржі займалося тільки, швидше за все, заробітком, ніж побудовою великої інфраструктури. Зараз є дуже багато стандартів безпеки, є багато аудитів безпеки. І я вам скажу, що ось останній навіть стандарт безпеки – це PCI DSS для платіжних шлюзів, він покращився. І зараз, справді, це вже цікаво проходити, цікаво змінювати свої процеси під нові стандарти. Тому що ти розумієш, що й таке теж можливо.